5 старих зупинок в Ужгороді демонтують. На їх місці встановлять нові. І все коштом приватного рекламного агентства. За це воно матиме право встановлювати сітілайти на бічних стінках конструкцій. Відтак вже невдовзі по одній такій зупинці з'явиться на площах Петефі, Поштовій та Кирила і Мефодія, а також дві на проспекті Свободи. Ми запропонували їм ці місця, щоб були... Був сучасний вигляд автобусних зупинок. Також ми взагалі в майбутньому плануємо ще закупити зупинки, щоб поміняти ці старі, які вже от не прикрашають наше місто. 260 тисяч гривень попросив Ужгородський ЖРР номер 5 для покриття збитків. Причиною таких боргів стало те, що тарифи, визначені ще у 2009 році, не відповідають реальним цьогорічним розцінкам. Непогашення заборгованості може призвести до відключення ліфтів та електроенергії в місцях загального користування. Ми КП ЖРР номер 5 на даний момент обслуговує 65 будинків. В тарифі забито на електрику 8600 гривень. Це 4 копійки на квадратний метр. Остання платіжка прийшла 45 тисяч. 6 разів практично. Аби уникнути відключення ліфтів, відключення місць загального користування, ми просимо надати фінансову допомогу комунальному підприємству. Також керівник 5-го ЖРРу зауважив, така ж ситуація і в інших комунальних підприємствах. Тому на наступному засіданні виконкому варто очікувати аналогічних прохань. Для уникнення таких заборгованостей надалі також домовились переглянути тарифи. Кожний ЖРР індивідуально подає свої звіти про збитки, які він отримав за цей період. Сума 200-300 тисяч, як від якого ЖРР, залежить від площі обслуговуючої території. А от Ужгородський водоканал, який вже цьогоріч отримав з міського бюджету понад 8 мільйонів гривень дотацій на покриття збитків, знову попросив гроші, аби покрити заборгованість за електроенергію. Дебіторська заборгованість зросла на 3,5% головним чином за рахунок приросту заборгованості Покритянській сільській раді на загальну суму 2 мільйони 596 тисяч гривень. І в загальному підприємству складає 41 мільйон 22 тисячі гривень. Прогнозована сума до кінця року нестачі коштів для того, щоб ми вийшли по розрахункам з електричною енергією, складає близько 4,5 мільйонів гривень. Пробоїною роками залишається Коротнянська сільрада. Мільйони гривень буквально витікають з труби в нікуди. Тим самим наносять масштабні збитки комунальному підприємству. Заборгованість Коротнянської сільради більше 13 мільйонів гривень. Цього року приріст заборгованості населення за 9 місяців по Коротнянській сільраді склав понад 2,5 мільйона гривень. Підприємство проводить претензійно-позовну роботу з Коротнянською сільрадою, зокрема цього року виграно судовий позов на суму порядка 1,662 мільйона гривень. Зараз проводиться заміна ділянки водопроводу біля 3,5 кілометрів, де є самі більші втрати води. І наступний крок – це проведення по домового обліку водопостачання, тому що зараз знаходиться просто лічильник на вході, наприклад, в село, і йде нарахування по цьому лічильнику, а не кожне домогосподарство сплачує і немає прямих договорів з водоканалом. Однак поки що міськвиконком нічим не допоміг водоканалу, адже відповідного проекту рішення не підготували. Тому питання перенесли на наступне засідання, на яке профільний департамент підготує всю необхідну документацію. Ця історія про одне котяче товариство, доволі велике, щиро кажучи, дуже велике. Можливо, вам дотепер ніколи не доводилося бачити стількох муркотунів одночасно. 36,6. От їх скільки. Лише уявіть собі, це ж повнісінький котячий автобус. Отак хвостату пухнасту літературну естафету підхопили медійники. 36,6 котів Галини Вдовиченко читають для 56 дітей. Чимале шкільне товариство з історією котячої спільноти знайомить відома телеведуча Мар'яна Лошак. Варто познайомитися з ними усіма, аби не плутатися згодом. Бо насправді цілковито одинакових поміж них не знайти. Кожен неповторний, кожен особистість,
Хоч не завжди це можна зауважити з першого погляду. Цікава книга про чотирилапих друзів одразу ж завоювала увагу дітей. Однак на захоплюючому моменті читання обривається. На літературний гачок ведучої цього разу втрапили всі присутні. Така інтрига справді підсилила бажання дітей взяти до рук книгу і прочитати її до кінця. Тож головної мети акції досягнуто. А порцію веселої поезії діти отримали від одного з кураторів літературного проекту та відомої закарпатської письменниці. Хто мерщій підкаже нам, що за звір гіппопотам? В нього є на носі ріг? Ні. В нього 100 тоненьких ніг? Ні. Він довжезний, як пітон? Ні. Має хобот, наче слон? Ні. Літературна хвиля накрила діток, і вони також долучились до декламування. Що за острів, що за назва, не подався про кури. Хто це вимовити зможе і не вивихне язик? Як тут звуться громадяни? Троку фроку бритіяни, а оці веселі діти, троку фроку бритіліти, а годеці, долетенські, троку фроку бритіянські, корабельці, свіжкіля. Такий формат читання книг викликає у дітей не лише зацікавленість сюжетом та історіями героїв, а й усвідомлення необхідності знання літературних творів. Ми з братиком підемо сюди в бібліотеку і з радістю прочитаємо 36 і 6 котів. Мені подобалась книжка, бо смішна назва 36 і 6 котів. Я люблю читати міфи і легенди. Моя улюблена легенда – це про гідру. Я люблю читати книги про тварин і про природу. Моя улюблена книга «У гостях у казки». Це розвиває фантазію, більший запас слів. Мені допомагає дуже в школі, коли я якусь книжку почитала, а її мені задали. Я вже знаю, що я її читала, і ще мені розказувати. На завершення діткам провели екскурсію студіями ТИСи, показали, де знімають ці програми та з якою спецтехнікою працюють журналісти, оператори, режисери та інженери. А в музеї телерадіокомпанії діти оглянули апаратуру, яку використовували медійники ще кілька десятків років тому. Мені дуже сподобалося, особливо, коли ми пішли в музей. Там були дуже камери, які знімали дуже давно. Я тут лише перший раз, але мені тут дуже сподобалось. Мені сподобалось, коли ми там були в музеї, ці всі старовинні камери, експонати. Це дуже цікаво. І я ще хочу в майбутньому стати мультиплікатором, тому для мене це був ще немаленький досвід. Закарпатські пересічники озвучили свої вимоги у Верховній Раді. Підтримати їх у Київ приїхали близько сотні власників автівок на іноземних номерах з усієї України. На прес-конференції виступили представники ініціативної групи пересічників Закарпаття та народні депутати Володимир Парасюк, Андрій Денисенко, Юрій Дерев'янко та Ігор Гусь. Нардепи наголосили, влада зобов'язана відреагувати на протести людей і зробити все для того, аби врегулювати ситуацію. У п'ятницю, 18 листопада, ініціативна група планує зустрітися з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом. День хлопці стоять під Верховною Радою, голодують. Також влада не звертає жодної уваги. Просимо, навіть же не просимо, я би сказав, а вимагаємо, щоб зняти дану напругу, в короткий, найкоротший термін прийняти якісь міри і вирішити дане питання. Якщо нам повезе, Європейський Союз дасть в цьому році безвіз, збільшиться кількість людей, які мають бажання проїхати за кордон і назад, на наших митних переходах буде колапс. Тому я закликаю наші колеги, зараз висловлюються, реагувати. В першу чергу керівництво держави, прем'єр-міністра Гройсмана, керівника ДФС і пришвидшити врегулювання цієї проблеми. Громадяни України і активісти, які сьогодні тут, розуміють і пропонують, щоб за кожний місяць перебування такого автомобіля громадянин України платив гроші в державний бюджет України, щоб державний бюджет України ці гроші отримував. Натомість сьогодні ці гроші отримують різні чиновники, корупціонери, митники, всі ті, що фальшують довідки, або іноземні громадяни, які використовують і надають так званий сервіс для наших громадян. На адресу голови Закарпатської ОДА прийшов лист із Міністерства фінансів України. В ньому зазначено, що за результатами двох нарад в профільних комітетах Верховної Ради прийнято рішення найближчим часом зареєструвати законопроект, де частково врахують вимоги власників автівок з іноземною реєстрацією.
Такі відповіді є вже принаймні півтора року надходять. На більшість звернень взагалі не було жодних. А от коли почали особисто їздити, то відповіді є такі від ДФС у нас, і від інших міністерств, і від Верховної Ради. Чи зрушить це ця ситуація, яка зараз є в нас на кордонах, з мертвої точки, і дійсно не тільки буде зареєстрований, бо таки вже купа зареєстрованих законопроєктів, але чи буде це прийнято, особисто в нас в цьому великі сумніви. Зазначимо, 17 листопада прикордонні пункти пропуску зі Словаччиною та Румунією залишаються заблокованими. Їх власники автівок з іноземною реєстрацією перекривають ще з суботи 12 листопада. Безстрокова акція триває вже п'ятий день. Комунальне підприємство КШЕП – установа, від якої залежить, чи зможуть проїхати ужгородці засніженими вулицями. Працівники цього КП першими виходять на боротьбу зі сніговими завалами. До цього періоду треба готуватись не, як кажуть, в останні дні, а ми готувалися до цього протягом року. Технічна сіль була нами закуплена ще у липні місяці, посипочні матеріали ще в жовтні місяці ми завезли. Нині в запасах підприємства є майже 90 тонн солі та пів тисячі кубометрів піску. Проте цих матеріалів на усю зиму не вистачить. Це на перших порах хватить нам на, думаю, біля 3 місяців. Але практика показує, що ми десь після того будемо поповнювати. На це кошти нам міська влада виділила. На підприємстві є чимало техніки. Її вже майже підготували до роботи на вулиці. Зараз переварюють останній кузов, адже після минулого сезону сіль роз'їла метал. Своє бере і вік спецтехніки. Хоча в ужгородських комунальників і майже за 30 техніки, вона доволі давня. Найновіший – вже 10 років. Техніка у нас сама молода – це 10 років. Сама старша – 28. Однозначно, треба оновлювати парк. На останній нараді у міського голови було заявлено, щоб ми підготовили замовлення на спецтехніку зимову, тому що з'явились кошти на придбання такої техніки. Я думаю, що на протязі місяця ця техніка буде ними закуплена. Та незважаючи на стару техніку, комунальники переконують, готові вийти на очистку вулиць від снігу хоч цієї ночі. Єдине, про що просять – трохи поваги до їхньої роботи. От в такий період треба трошки перевіряти поваги до шоферів, котрі вбирають дороги, бо у нас, знаєте, які люди, все спішать, все біжать. Ну і, звісно, переобуть машини на зимню резину і соблюдати правила дорожнього движення. Саме ось це дерево впало на 11-річну дівчинку. Вона з іншими школярами поверталася після уроків додому саме ось цією дорогою. Ніяких огороджень тут немає й досі. Ось ці повалені дерева біля школи – наслідки вчорашньої трагедії. На дівчинку, яка йшла з навчального закладу разом зі своїми однокласниками, впала тополя. Вчителька із сусідньої школи розповідає, роботи велись з самого ранку і без будь-якого огородження. Ну, спереді було, але вона валялася на землі, оця плівка там така. А там, де впала, не було? Там, де впала, я не бачила. Саме недотримання техніки безпеки і стало причиною трагедії, стверджують свідки. Близько першої години дня 11-річна Аніта після уроків йшла до мами на роботу. Дівчинка розмовляла з нею по мобільному телефону всю дорогу. Саме по телефону мати почула крики дитини та як хтось викликає швидку. Не зрозуміла, що далі. Я закрила магазин і побігла туди. Я прийшла, я побачила її в жахливому стані. Там було все роздерто, м'ясо вивернуте і все. Мене забрали звідти, щоб я просто не бачила цього. Із важкими травмами та в шоковому стані дитину доставили до міської клінічної лікарні. Операція тривала кілька годин. Зараз Аніта знаходиться в реанімаційному відділенні в стабільно важкому стані. Дитина потрапила з політравмою, з об'ємом головного мозку, багатоуламковим відкритим переломом обох кісток лівої гомілки і обширними інфікованими забійними ранами лівого стегна і лівої гомілки. Тепер дитина знаходиться в реанімаційному відділенні, стан її важкий, що відповідає перенесеним травмам, звичайно, але стабільний.
В тому, що сталося, мати Аніти винить керівництво фірми, яка здійснювала обрізку дерев ТОВ «Ужагромікс». Жінка каже, досі жодних вибачень від них не отримала. Єдине, що зробили представники фірми – оплатили медикаменти для доньки. Ніхто не вибачався, ніхто не дзвонив. Медикаментами вони – це без мене, там десь йдуть якісь проплати. Директор «Ужагроміксу» спілкуватись із журналістами на камеру відмовився. Пояснює, терміново поїхав за межі області. В телефонній розмові переконує, працівники дотримувались усіх правил безпеки. Ні, територія була огорожена, були прийняті там міри по техніці безпеки. Але, на жаль, так сталося, що дитина якраз підбігла під дерево. Ну, винуватий, звісно, керівник підприємства, я себе вини не знімаю. Для нас саме головне, щоб з дитиною було все в порядку. За фактом трагедії поліція міста Ужгород розпочала кримінальне провадження за статтею «Службова недбалість». Санкція даної статті передбачає позбавлення волі строком від 2 до 5 років. Наразі вилучається вся документація даного підприємства, вона опрацьовується для того, щоб встановити всіх відповідальних осіб, тобто осіб, які безпосередньо відповідали за вчинення цих робіт, і також осіб, які відповідали за забезпечення належної охорони саме цього місця, де проводилися роботи. Мати Аніти планує подавати судовий позов на товариство «Ужагромікс». А поки триватимуть слідчі дії, підприємство і далі працюватиме на території міста, повідомили в міській раді Ужгорода. Отела «Каберне», «Кадар», «Мускатне», «Кагор» – все це назви молодого вина, яке ще зовсім нещодавно було виноградом. Наймолодший напій пана Михайла, який він презентує на фесті, називається «Отела». Йому всього 3 тижні. Дивіться, який темний на круг. Тут більше вітамінів, ніж у гранаті. У кого був гемоглобін понижений, значить, рекомендують це вино пити. Пан Михайло виноробством займається 15 років. Стільки ж сортів вина чоловік презентує і на цьогорічному фесті. Це близько 150 літрів напою. Винороб каже, саме молоде вино славиться своїми корисними властивостями. Говорять, що молоде вино дуже багато має вітамінів, амінні кислоти та далі дуже хороше для здоров'я людей. Фестиваль «Закарпатське божоле» включений майже до всіх цьогорічних турів Закарпаттям. Адже для туристів це хороша можливість відчути смак краю. Як на мене, Закарпаття, тури по Закарпаттю обов'язково мусять включати до себе якісь такі гастрономічні речі. Чому? Тому що зрозуміти край, не попробувавши його кухню, це як на мене неможливо. І це хороший сувенір, краще як магнітик на холодильник, так? Той, який можна покласти в холодильник. Смакували ведмежу кров, медове, ще декілька молодих вин. Сподобалось все. Фестиваль продовжується і біля Совиного гнізда. У парку розміщені локації із закарпатськими стравами та сувенірами. У меню сьогодні безпосередньо ведмежі теж. Пироги у нас йдуть грізлі 1, це з куркою, грізлі 2, це капуста з грибами, і грізлі 3, морквяний солодкий пиріг із творожком. Також у нас є пиріжки з картоплею і із фасолею. Пиріжки йдуть у нас до бульйончика курячого, домашнього, натурального. На Закарпатському божоле 2016 своє вино презентують близько з півсотні виноробів. Всі вина, як переконують організатори, виключно з європейських сортів винограду. От так званих ізабельних на фестивалі немає. Найкращого ж винороба свята будуть визначати народним голосуванням. Картку дегустації та спеціальний бокал можна придбати на вході до винних підвалів. До цього бокала буде видаватись от така от картка народної дегустації. І людина дегустує у кожного винороба. Там, де сподобалось вино, залишає цю карточку і замість цієї карточки отримує літр вина, яке йому сподобалось. Окрім вина, на святі представлені закарпатські сири та медова продукція. Мінімальна ціна за літр напою – від 70 гривень. Вхідний квиток коштує 20 гривень. Ця сума конвертується у ціну тієї продукції, яку ви придбаєте на фестивалі. Триватиме Закарпатське божоле до 20 листопада.